Від фракції Радикальної партії Ляшко Олег Валерійович. Шановні колеги, шановні українці, я щойно із засідання НКРЄКП, яке прийняло рішення про скасування абонплати за газові лічильники. Це драконівське, грабіжницьке рішення підняло на вуха всю країну. Адже виходило, що мільйони українських громадян повинні будуть платити за газові лічильники, незалежно від того, скільки газу вони споживають. Сьогодні ціна на газ і так завищена в кілька разів. Її штучно прив'язали до так званого німецького хабу. Наш вітчизняний газ, який коштує максимум 2-2,5 тисячі гривень, і українці мають платити по 7 тисяч гривень за тисячу кубів газу. І плюс ще щомісяча абонентна плата 150, 200, 300 гривень, залежно від території. І вся ця абонплата мала йти в кишені олігарха Фірташа, адже саме він розпоряджається державними газорозподільчими мережами, які отримав при Януковичу, і при нинішній владі, у змові з нинішньою владою, продовжує безплатно їх використовувати, а платять за все це Україна. Тому нас надихали слова Тараса Григоровича Шевченка «борітеся, поборете». От ми всі разом з мільйонами українців боролись. І минулого тижня, і сьогодні добилися результату. І я вітаю українців всією перемогою, скасуванням грабіжницької постанови НКРЄКП про абонплату за газові лічильники. Але цього недостатньо. Мають бути наступні рішення для того, щоб далі таких корупційних рішень більше не приймалося. Друга наша вимога, з якою ми минулого тижня були на уряді, і ми сподіваємося, що уряд прийме відповідне рішення, адже саме вам, пане перший віце-прем'єр-міністр, було доручено очолити робочу групу з цього питання. Це повернення до державного управління, державних газорозподільчих мереж і народних газопроводів. Бо багато людей у селах за свої гроші побудували ці газопроводи, передали їх безплатно на баланс облгазів. Сьогодні облгази, якими переважно керує Фірташ і його тут представники в Україні, продовжують безплатно їх експлуатувати, безплатно для себе, а для українців занадто дорого коштує. Тому ми вимагаємо від уряду прийняття рішення про повернення до державної власності газорозподільчих мереж державної і народної власності. І третя наша вимога до президента України і фракція Радикальної партії наполягає на зустрічі з президентом України шановним Петром Олексійовичем Порошенком з вимогою відставки складу НКРЄКП і голови НКРЄКП Вовка, вихідця з корпорації «Рошен», президентської корпорації. Ми вважаємо, що люди, які приймають корупційні рішення, мають понести за це відповідальність, щоб українці не платили за цю корупцію. Українці повинні були, якби ми не добили скасування цього рішення, 24 мільярди гривень у цьому році заплатити за абонплату за газові лічильники. Куди б пішли ці гроші? У кишені Фірташа і компанії, і в кишені тих, хто її кришує у владі. Тому прийняття рішення і скасування абонплати – це половина справи. Наступне – це повернення до державного управління, щоб українці користувалися державною власністю, і відставка НКРЄКП. І друге дуже важливе питання, яке підняла моя колега Юлія Тимошенко – питання землі. Надзвичайно важливе питання, бо сьогодні влада хоче роздерибанити землю, хоче позбавити українців землі, перетворити українських селян, наших дітей і наших правнуків на батраків. Але, шановна Юлія Володимирівна, нинішня влада Порошенка-Гройсмана продовжує вашу політику, бо саме ви хотіли колись роздерибанити цю землю. Ви, на жаль, забули. Я вам нагадаю, коли ви сьогодні кажете, що треба провести референдум і попитати в людей, як розпоряджатися землею. А чому ви не спитали в людей, як розпоряджатися землею, коли були прем'єр-міністром? І внесли до Верховної Ради 28 лютого 2008 року законопроект 2143, закон про ринок земель. Читаємо. Ось цей закон, до речі, кожен може його прочитати, він висить на сайті Верховної Ради. Ось цей внесений прем'єр-міністром Тимошенко через 2 місяці після призначення прем'єром. Закон про ринок земель. Читаємо статтю 3 цього закону. Суб'єкти ринку земель. Іноземні громадяни та особи без громадянства, іноземні юридичні особи, іноземні держави. Ви, будучи прем'єр-міністром, внесли закон, щоб бомжам без громадянства, іноземним державам скуповувати за безцінь нашу землю, а сьогодні кажете, що треба провести референдум. У мене вам порада. Перед тим, як проводити референдум, відкличте свій законопроект, який досі висить на сайті Верховної Ради. Будьте чесними перед українців, не обманюйте українців, тому що коли були при владі, хотіли іноземцям роздерибанити землю,
А сьогодні кажете, що захищаєте українців. До речі... 30 секунд, будь ласка. До речі, цей законопроект 26 сторінок. Ви кажете, що ви дуже сильно захищаєте фермерів. Знайдіть на 26 сторінках законопроекту про ринок земель, внесених прем'єром Тимошенком, хоч одну згадку про фермерів. Про іноземні держави є, про іноземних бомжів є, про іноземних громадян є, які мають право скуповувати українську землю. Про українських селян, про українських фермерів – жодного слова. Тому або ви знайте помилку, або не брешіть людям. Будь ласка, голова депутатської групи партії «Відродження» Хомутиннік Віталій Юрійович. Так, тобто був цей законопроект, але з урядом пішов в небуття. Але був. І іноземцям пропозиція продавати землю теж була. А якщо його нема, цього законопроекту, то скажіть, що це неправда. Що цього законопроекту... Олег Валерійович, зараз слово.